Співробітники Білопільського райвідділу міліції виявили та вилучили у жительки району 235 рослин коноплі, вартість яких за цінами чорного ринку складає близько півмільйона гривень. Також під час обшуку було виявлено та вилучено коноплю у висушеному стані близько 3 кілограмів та мисливську рушницю та набої до неї. Жінка, якою було вилучено дані речовини, не знайшла краще пояснення, як для годування канареїк. Щодо жінки, відкриті кримінальні провадження. Їй загрожують до 7 років позбавлення волі. Правоохоронці постійно попереджають жителів Сумщини про наслідки незаконного обігу наркотичних речовин та зберігання незареєстрованої зброї. Але навіть кримінальна відповідальність не завжди стримує деяких громадян від порушення законодавства.